Захворюваність коронавірусом в Одеській області стабільно висока. Розрадою може бути хіба те, що регіон поступився лідерством за кількістю хворих за добу в столиці. За останні 24 години захворіли 3315 осіб. За даними Міністерства охорони здоров'я, від ускладнень коронавірусу померли 12 пацієнтів. 319 людей змогли побороти недугу. Станом на 14 лютого в опорних стаціонарах Одеси залишалися вільними 554 ліжка для госпіталізації пацієнтів. Пацієнтів із COVID-19. Цілодобово центри масової імунізації за останню добу встигли зробити понад 1500 щеплень. Загалом з початку епідемії у регіоні зареєстровано більш ніж 300 тисяч випадків COVID-19.